Голову відріжемо і почепимо на кафе. Розповіді жителів села Дучани на Херсонщині про життя в російській окупації жахають. Місцеві розповідають, зараз навіть важко сказати, скільки їхніх односельчан загинули. Хтось через проукраїнську позицію, хтось через найменшу непокору чи слово насупроти ворогу. Люди місяці жили без води, світла і під постійними обстрілами. На початку листопада Дучани і ще 11 населених пунктів Херсонщини ЗСУ звільнили від армії агресора. Військові кажуть, було важко. Ворог там міцно закріпився і мав чисельну перевагу у техніці та живій силі. Проте українські військові зламали оборону росіян. Про життя-буття поряд з ворогом з перших вуст далі в нашому сюжеті. Прикриті брезентом дірки в дахах, потрощені вікна та двері, деякі будинки – просто купа цегли. Це звільнене від росіян село Дучани на Херсонщині. Жителі розповідають, у кожному другому подвір'ї жили окупанти. Там їх, мабуть, чоловік, може, 8-9 було. Техніка їхня стояла вся, тут коло нас бензовози, грузові машини. Отут у нас із городу, стріляли в нас із городу, ті БТРи тусті. Отак літало через нас, все, як все вечір. Тільки починається вечір, заїжджають у город і починають стріляти. З місцевими жителями чеченці, буряти та ДНРівці поводилися так само, як в інших захоплених містах і селах України. Знущалися, залякували, погрожували розправами при першій непокорі. Там бачили кафе сьогодні розбити. Тому Віталіку сказали, голову будемо відступати, тобі голову відріжемо і поцепимо на кафе. Він прийшов, водку не продав. Все, то що водки не було. Лесіка там десь вбили. Він був за Україну. Вбили в посадку, вже похоронили. Та не одного, тут много побили. Село Дучани на березі Каховського водосховища опинилося в окупації на початку березня. І за 9 місяців армія агресора встигла там міцно закріпитися. Мала вигідні позиції на вершині. ЗСУ були як на долоні. Але українські захисники крок за кроком рухалися вперед. Золота Балка, Михайлівка і так до Дучан. Так вони відійшли на цей берег, на якому ми зараз стоїмо, і підірвали за собою міст. Ми побачили на іншому боці піхота йшла, це були люди у чорному одязі, це були чеченці. І коли ми зайшли, по нам почала працювати беха, почали пролітати дві сушки і почались бої. Сотні одиниць ворожої техніки, потужні артилерійські обстріли. Місяць знадобився українським бійцям, щоб звільнити Дучани. Прорахована тактика та злагодженість дій командування і військових підрозділів зробили свою справу. Наші захисники показали захоплені позиції росіян. Кажуть, вони більше схожі на сміттєзвалище. Це була велика кацапська столова. Це БМД, бойова машина десанту. Вона в перші рази, коли ми заходили в Дучани, вона працювала по нам. Але наші доблесні артилерісти дуже гарно і чітко б'ють. І це, бачите, залишилось лише уламки. Дучани потроху оговтуються, чекають на відновлення водопостачання, готуються до зими і намагаються хоч чимось віддячити нашим військовим. Вчора тільки вийшли від нас. Кормила їх три рази на день. Полюбляли вареники, блинчики, полюбляли. Таке їм каші надоїли. Кажуть, нам каші м'яса не давайте, давайте нам вареники і блинчики. Бої за населений пункт були запеклими, кажуть наші військові. Але після 9 місяців Дучани вільні. Хоча росіяни продовжують цинічно бити по селу. Їхні позиції всього у 5 кілометрах по воді. Але ЗСУ поряд і надійно тримають лінію фронту. Хочу вже літом приїхати в Крим, покупатись в нашому Криму. З'їсти якихось гарних солодощів в нашому Криму. І я думаю, скоро буде перемога, все буде Україна. Перемога за нами. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».